Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Центральний», програма «Про все». І сьогодні моєю гостею в цій студії є Оксана Дейнега, працівник благодійного фонду «Карітас Полтава». Оксаночко, щаслива бачити. Навзаєм. Соціальна робота – це і надзвичайно легко, тому що для людей, я знаю, що у вас дуже тепле, гаряче серце, яке завжди відкрите до людей. Але це надзвичайно складно, тому що треба задовольняти потреби найменш захищених верств населення. Чим займається ваш благодійний фонд? На що він зорієнтований? Благодійний фонд «Карітас Полтава» – це частина мережі «Карітас України», яка в свій час входить до всесвітньої мережі «Карітас Інтернаціоналіс». І ця мережа надає благодійну допомогу, благодійну підтримку, соціальні послуги і адвокацію у більш ніж 200 країнах і територіях всього світу. Зародився цей фонд в Австралії. В перекладі «Карітас» – це милосердя. Любов і милосердя. Я вперше почула про цей фонд, коли, мабуть, десь 2 роки тому була запрошена до участі в проєкті по соціалізації діток з синдромом Дауна. Сонячні, абсолютно класні, абсолютно... Ну, неймовірні діти. Була організована фотосесія, і потім фотовиставка з портретами цих діток. Були запрошені громадські діячі, і це дітвора, і працював психолог з цими дітками. Організатором саме був фонд «Карітас». Це було перше знайомство для мене. З тих пір я цікавлюся, чим займається ваш фонд. Крім цього заходу, що ще робиться в Полтаві? Взагалі в Полтаві «Карітас» всього 3 рочки, тому ми зовсім ще маленькі, як для організації, але вже багато зроблено. У нас діє 3 наших постійні акції. Це шкільний портфелик, яка діє і зараз до 25 серпня. Всі бажаючі можуть принести канцтовари, які необхідні, до школи і тим самим допомогти потребуючим сім'ям. Далі у нас діє така акція, це як різдвяна свічка. Ми виготовляємо свічки і реалізуємо їх саме перед Різдвом, а всі кошти йдуть на благочинність. І діє постійна акція, така як Великодній кошик, де ми збираємо продуктові набори, в тому числі з пасками, і даруємо їх тим, хто не може собі на це свято дозволити провести це свято так, як потрібно. Хто приходить до вас, хто звертається за допомогою? Це не тільки ж діти, я розумію, що діти не звертаються, звертаються батьки, але звертаються ж не тільки по дитячих проблемах. Звичайно, наші основні напрямки роботи. Ми працюємо з сім'ями потребуючими, ми працюємо із хворими дітьми, і під опікою у нас знаходиться наша міська лікарня, де діє проєкт «Територія супергероїв». Наші чарівниці із фонду «Карітас» розмальовують стіни цієї лікарні казковими героями, для того, щоб дітям було там веселіше знаходитись, комфортніше, затишніше. Затишніше, так. Потім ми працюємо із сім'ями загиблих в АТО наших хлопців. Нещодавно був великий проєкт, де ми влаштовували фотосесію для мам наших хлопців, які віддали за нас життя. Також до нас звертаються переселенці. У нас діє проєкт «Соціальна шафа», де люди можуть прийти, принести речі, які комусь будуть необхідні. І в будь-який зручний момент той, кому ці речі необхідні, можуть прийти до нас і вибрати те, що зараз їм конче необхідно. Я тоді, коли був проєкт для діток з синдромом Дауна, я звернула увагу, що ви працюєте з психологами. Це на постійній основі з вами працюють, чи ви когось залучаєте, це волонтери? Ні, у нас є посада в центрі в нашому, посада психолога. На кожну дитину, сім'ю заводиться спеціальна картка, проводиться відповідна психологічна робота, тестування, дослідження. Ну, щоб глибше розуміти їх потреби. Так, і тоді вже вибудовується сама лінія допомоги цій людині. В даний момент у нас працює денний літній табір «Я маю право», куди ходять діти не лише з потребуючих сімей,
людей, а й ті, кому десь треба з користю і весело провести час, тому що все літо ми ходимо на екскурсії, ми запрошуємо спеціалістів з різних галузей, в тому числі ось зовсім недавно ми активно співпрацювали з патрульною поліцією, з кінологами, з вибухотехніками, ходили на екскурсію до поліції. Це такі екскурсії, що я хотіла побувати. Так, завдяки цьому ми побачили дуже багато того, що самі в повсякденному житті не могли побачити. І дуже важливо те, що діти, вони ж не розуміють, що ми їм надаємо допомогу. Вони відчувають вже це тоді, коли вони відчувають собі якісь зміни. Коли батьки бачать те, що дитина адаптувалася до навколишнього середовища, до того соціального середовища, в якому вона знаходиться. Тому що дуже часто приходять до нас діти, яким дійсно потрібно з кимось поговорити, когось обійняти, провести з кимось час, почитати книжку, дізнатися про свої права. Саме на це спрямований зараз наш основний проєкт, який діє, це центр для дітей і сімей, де ми надаємо більше соціальні послуги і згуртовуємо дітей, вчимо їх дружити. Звісно ж, працюємо з батьками, виявляємо проблеми дітей в сім'ї і намагаємося, звичайно ж, допомогти. Думаю, що буде дуже доцільним сказати, де вас шукати. Ми знаходимося на Пилипа Орлика 20/1. Кожен, хто прийде, це в районі Сонячного парку, побачить яскраво розмальовані вікна. До кожної пори року у нас вікна прикрашаються квітами, тому що, перш за все, Карітас – це любов. Для нас це так. Дієва це територія любов. Любові, так, бо світ навколо любові просить, так? І тому ми намагаємося зробити так, щоб в наших стінах дійсно було затишно кожному, хто туди приходить не лише за матеріальною допомогою, але й за соціальною. Взагалі, основна наша місія – це поширення доброчинності на теренах Полтавщини саме через соціальну роботу, соціальну активність. Тому ось зараз ми в такому процесі підготовки великого фестивалю. Я бачила рекламу у Фейсбуці. Так. І ми надихнулися, скоріше, словами Ліни Костенко, коли вона сказала, що держава – це не те, що з нею роблять, а держава – це кожен із нас. Наскільки ми виховані, наскільки ми розуміємо, що ми частина цієї держави, і ми її творимо, от настільки у нас і буде благополуччя в державі. А виховання звідки? З сім'ї, звичайно. Тому дітям треба розказувати, що доброчинність – це потрібно. Кожен із нас потребує добра, тепла. Є діти, люди, які його не відчувають. Тому треба допомагати один одному. Саме на це і спрямований наш фестиваль сімейної активності і благодійності «Моя маленька незалежність». До Дня Незалежності. Що конкретно плануєте? У нас де будуть локації, кого запрошуєте? Що буде? Цей фестиваль буде відбуватися в парку Перемога. Там досить така велика сприятлива територія, де можна розміститися. Весь фестиваль у нас поділений на такі локації. Моя активність, мій розум, моя творчість, моя краса. І в рамках цього фестивалю буде відбуватися дефіляда домашніх улюбленців у вишиванках. Господи. Так, буде відбуватися така акція, як Family Look. Ми запрошуємо всіх стильних родин розказати про себе, прийти в такому в родинному образі, да, всі в одному. Тому що це, ну, філософія дійсно така собі родини, якою хочеться поділитися з усіма. У нас будуть також перегони для найменших на біговелах та велосипедах з року до 5 років. Ми запрошуємо дітей взяти в цьому участь. Також у нас буде велика галявина, вона називається «Бабусина галявина». Це така собі галявина добра, де можна разом із бабусями своїми пов'язати, навчитися плести гачком, якщо це треба, пограти в шахмати, послухати вірші для дітей наших полтавських письменників, створити до них ілюстрації. Також буде така галявина, як «Мій розум», ми її так назвали, така локація. Там будуть відбуватися ігри з
фінансової грамотності, будуть відбуватися змагання на швидкісне складання пазлів всією сім'єю. Тобто все спрямоване на те, щоб сім'я прийшла, отримала від цього задоволення, ну і тим самим долучилася до благодійної діяльності. Тому що всі кошти, які будуть зібрані під час цього фестивалю, вони ж, звичайно, йдуть на благодійність. Частина із них саме на шкільний портфелик, яка акція, яка зараз відбувається. Важливо дітям розповідати, що є такі діти, які не мають цього самого велосипеда, які не мають такої ж книжки, яку ти щойно прочитав. Тому я вважаю, що це добре, коли дитина особисто в скриньку покладе, наприклад, ті самі 2 гривні, які вона хотіла витратити зараз на щось, буде знати, що це комусь допоможе. Ну, я стикалася з тим, що соціальні проєкти, які започатковувалися, коли, скажімо, діти із благополучних сімей їхали до дитячого будинку, до дітвори, яка потребує допомоги, і здавалося б, ця допомога більше потрібна цим дітям, які обділені любов'ю. А виходило насправді, що більше отримували саме дітки соціально, здавалося б, абсолютно безпечних, благополучних родин, тому що вони вчилися співчувати, співпереживати. Вони вчилися допомагати і розуміти, що ця допомога потрібна кожному в світі. У нас в Карітасі є таке гасло, яке у нас через всю стіну написане. Це такий лейтмотив нашої діяльності. Коли береш, наповнюєш руку, коли віддаєш, наповнюєш серце. Тому, коли ти віддаєш частину своєї душі, тепла, часу, коштів, тому дійсно, хто це потребує, і ти знаєш, що це потрібно, то ти сам наповнюєшся морально, духовно. І тому саме на це у нас спрямовано зараз ще нас один проєкт. Це школа волонтерів, яку ми запускаємо, вірніше, в нас діяла в тому році. Зараз ці волонтери з нами активно співпрацюють на всіх наших заходах. Скільки їх? Їх було 15. В тому році це ті, що залишилися. Приходить, звичайно, більше, але треба пройти спеціальний курс лекцій, вибрати собі напрямок, в якому ти хочеш працювати, і розвиватися в цьому напрямку. З 1 вересня ми відкриваємо таку школу волонтерів. Хочемо до неї долучити не лише дорослих людей і студентів, а також і школярів, бо я знаю, що у нас в місті дуже багато волонтерських загонів серед школярів. Тому зараз ведемо роботу в цьому напрямку. Так, їх прям просто зібрати і спрямувати. Ну, звичайно, треба своїм прикладом перш за все показати, що це потрібно, що це сучасно. Ну, модно сюди слово не підходить, але актуально. Так, актуально, тому що ну, світ справді настільки жорстокий, що хочеться вносити в нього краплину добра і хочеться показувати людям, що це потрібно. Тому ми до співпраці залучаємо дуже активно, так як ми благодійний фонд, партнерів, спонсорів, меценатів, ті, які долучається до наших заходів, перераховують кошти на наш розрахунковий рахунок. І ця допомога йде конкретно тим людям, які її потребують. Які дуже потребують. Що спрямовано на розвиток сім'ї? Чим допомагати неблагополучним сім'ям? Донедавна у нас працював проєкт по правовій допомозі, у нас працювала юрист, яка допомагала. До речі, проєкт закінчився, вона і досі працює, тому що благодійність, волонтерство – це в душі, його не можна обмежити ніякими проєктами. Ми організовуємо… Та й сарафанне радіо ж ніхто не відміняв, і продовжує телефонувати, як я розумію. Так, продовжує телефонувати, і вона нікому не відмовляє. Так, і у нас на офісі проводяться ці зустрічі і в особистому, приватному порядку, так що можна звернутися. Ми організовуємо пікніки для всієї сім'ї, для того, щоб побачити, як взаємодіють діти з батьками в сім'ї. Тому що, коли ви в невимушеній обстановці в такій, це набагато видніше, наскільки близькі діти з батьками. У нас зараз... Ой, гаджети зло. Зараз діти не дуже близькі з батьками. Ну, сім'ї, де це відбувається, це виключення швидше. Тому що ну, набагато простіше дати дитині телефон, включити іграшку і
Наче дитина зайнята. Звичайно, саме тому, от зараз у нас в літньому таборі наша мета без гаджетів зовсім. І перший тиждень-два дітям було важкувато. Ломка. Так, але потім вся робота спрямовалась на те, щоб вони ні хвилини не були без роботи, десь не задіяні. В першій половині дня ми активно мандруємо всією Полтавою, ходимо на екскурсії, їздимо на підприємства. А в другій половині дня в основному творча робота. У нас в Карітас є дві чарівниці, які вміють гарно малювати, робити з дітьми поробки. По суті, дітям забезпечені майстер-класи. Повністю, абсолютно, так. Да. Чому вчите діток? Які тези вкладаєте їм в голови? Вкладаємо дітям в голови те, що ти в світі не один, і ти повинен піклуватися не лише про себе, але й про тих, хто з тобою поряд. Тому що коли буде добре тій людині, яка з тобою поряд, то буде добре й тобі, бо ти з нею спілкуєшся, ти з нею проводиш час. Треба допомагати один одному, дивитися на світ очима тієї людини, яка з тобою поруч, і розуміти проблеми один одного. Тому що діти такі різні, що їх дуже важко об'єднати. Але все ж таки це виходить, бо табір ще має такий напрямок і назву, як «Я маю право». Дітям кожного дня розповідається про їхні права і обов'язки, і виявляється, вони потім цьому вчать своїх батьків вдома. Так. Ну, це дуже важливо, коли дитина може прийти і поділитися з тобою тим, що в неї наболіло. Ти їй можеш відкрито, доступно розповісти про те, як вирішити її проблему. І в основному це дітей і прив'язує до цього табору конкретно і до фонду Caritas, бо в Карітасі от саме така, знаєте, хто заходить, зразу говорить, у вас тут так зручно, у вас тут так затишно, у вас все дихає любов'ю і натхненням. Тому що дійсно все робиться з любов'ю. Праця з дітками з особливими потребами – це проєкти чи це постійний супровід? В основному це проєкти, але вони проєкти постійні. Тобто ось нещодавно закінчився проєкт для дітей з синдромом Дауна, він закінчився великим сонячним балом, на який з'їжджалися діти з усієї України. Але із психологами, з юристами і інша соціальна допомога надається постійно всім, хто в нас є картотека спеціальна, так, де ми фіксуємо всіх, хто до нас звертався. І якщо у нас виникає якийсь новий проєкт, ми обов'язково з цими людьми зв'язуємося, продовжуємо з ними роботу, запрошуємо, звичайно. Так. Арт-терапія, творча реабілітація, нічого кращого люди ще не придумали для того, щоб лікувати рани душі. Що в цьому сенсі робить Caritas? Зараз у нас йде робота по розробці програми театральної студії, яка буде працювати при Caritas Полтава. Дуже хвилюючий момент той, коли ти бачиш, як дитина розкривається в процесі роботи. Під час роботи табору нашого ми запрошували спеціалістів з різних специфічних мастер-класів. Це було одне із такої цікавої роботи – це інтуїтивне малювання. Тобто діти на підсвідомості малювали те, що їх просили зробити, але не говорили, хто як. У нас спеціаліст такого напрямку? У нас є така, це моя, до речі, одногрупниця, Юлія Павінська, вона працює в цьому напрямку, розвиває методика правополушарного малювання, якщо я так не правильно розумію. Ліва півкуля у нас відповідає за рацію, а права півкуля відповідає саме от за те, за що говорять креативність. Нам потрібні креативні люди. Де взяти ту креативність, коли ти поставлений в рамки і не можеш діяти так, як ти це відчуваєш? Ну, дітвора якраз рамок ще й немає, тих жорстких рамок, вони легко з них виходять. Має, да. Зараз у нас працює психолог, який проводить з ними досить такі цікаві тестування. Звичайно, це все на основі малюнків. І навіть ми задаємо їй цікаві питання, що дитина так побачила, да, намалювала цю людину. Ні, не побачила вона так. Десь підсвідомо. Кожен жест на малюнку, кожна форма голови, вона говорить про щось. Так що дуже
Приємно бачити, коли діти саме розкриваються, бо була така ситуація, коли мама приходить, говорить, ой, дитина намалювала якогось зелене, якесь таку пляму, поставила там рожеву цяточку і говорить, що це ведмедик. У ведмедика ж повинні бути ручки і ножки. Дитина так побачила, вона зараз так відчуває. В цьому є якийсь сенс її розвитку. Просто треба побачити і розвивати це. Ну і задуматися, що ж та дитина хотіла сказати цим малюнком. Дійсно, і реагувати, адекватно реагувати на все те, що дитина хоче вам донести. Не боятися її зайвий раз похвалити. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Навіть можу сказати на власному прикладі, от коли я починала ще тільки писати вірші, вони ще були зовсім не того рівня, щоб звертати на них увагу і хвалити, але якби не похвалили за оті перші, чи я б насмілилася писати далі, чи я б насмілилася писати пісні, мабуть, ні. Отак і кожна дитинка. Прояви творчості треба підтримувати, да, тоді з цього буде толк. Не тільки дитинка, правда? Ну, кожному приємно, коли його підтримують і хвалять. Дорослий він стійкіший, дорослий він уже ж має хребет жорсткіший, а дитина... Якщо цей хребет, треба захищати. Якщо цей хребет у нього з дитинства, знаєте, такий стійкий, бо... А той, хто в любові виріс, він буде щасливим по життю. Це правда, так. І якісь кризові ситуації долатиме абсолютно якось, легше, я думаю, стабільніше. Так, і ще у нас, знаєте, таке гасло нашої діяльності, що не досить лише бути доброю людиною, варто це добро дарувати. Тому що коли ти носиш це в собі, вважаєш, що ти добра людина, ніхто цього не відчуває, це не зовсім правильно. Добро треба дарувати. Нейтрально, стабільна ситуація – це ще не добро. Добро – це дія. Це дія, так. Добро треба дарувати. І коли йде оцей обмін енергією, коли люди задоволені з твоєї діяльності, ти, вірніше, задоволений, що ти людині приніс якесь добро, тоді воно дійсно можна назвати його добром. Слава Богу, що існує в Полтаві такий острівець доброти, радості і надійної допомоги, тому що ви цю роботу розпочали, ви цю роботу робите і робитимете, я впевнена, ще багато років, даруючи полтавцям щастя і натхнення. І надію, звичайно. Надію на те, що є місце, куди можна звернутися, отримати підтримку, перш за все підтримку. І, мабуть, варто сказати полтавцям, що до Карітасу можна звертатися не тільки для того, щоб попросити допомоги, а для того, щоб ту допомогу запропонувати. Звичайно, ми запрошуємо до співпраці громадські організації і спонсорів, меценатів, простих людей, які, до речі, є вже в нас в партнерах, і вони активно підтримують усі наші заходи. Тому ми раді, відкриті і готові і самі приймати допомогу, яку потім будемо надавати тим, хто її потребує. Дякую за розмову. Хай щастить. Дякую. Хай все вдається. Дякую. Шановні телеглядачі, зустрінемося на фестивалі на День Незалежності, як це планує Карітас Полтава. А з вами зустрінемося через тиждень на телеканалі «Центральний».